Повидло яблучно-вишневе на зиму. Виходить густе, ароматне, красивого насиченого кольору. Таке повидло можна використовувати для випічки пирогів, рулетів або будь-якої іншої домашньої випічки. Для початку підготую яблука. І тут хочу звернути одразу вашу увагу на те, що шкірку з яблук я навмисно не знімаю. Це не тому, що хочеться пропустити цей етап, а тому, що саме шкірка допомагає повидлу бути густішим. Тому яблука я просто добре мию, видаляю серцевину та нарізаю на довільні шматочки. До яблук додаю 1 кг 800 г цукру. Добре все перемішую, щоб цукор рівномірно розподілився між яблуками, і залишаю кастрюлю просто на столі при кімнатній температурі. Нам потрібно, щоб яблука пустили достатньо соку. І тут не раджу поспішати. Не потрібно одразу ставити каструлю на плиту і намагатися варити яблука практично без рідини. Я залишаю їх приблизно на 3 години. Час від часу підходжу, перемішую яблука і знову залишаю. Коли яблука пустили достатньо соку, ставлю на вогонь варитися. І дуже важливий момент. Для такого повидла бажано використовувати каструлю з товстим дном або казанок. Яблука варю приблизно 1 годину. За цей час вони добре розм'якшуються і маса стає зовсім іншою. Тепер на цьому етапі якраз додаю 1 кг вишні. Вишню можна брати свіжу або заморожену. В моєму рецепті вишня заморожена. Після додавання вишні я варю ще приблизно 30 хвилин. Але тут я б не орієнтувалася тільки на час. У кожного яблука своя кількість соку, та й вишня може бути більш або менш соковитою, тому головне дивитися на консистенцію. Повидло поступово починає густіти, і коли ви бачите, що маса вже стає густою, можна переходити до наступного етапу. А тепер дуже важливий момент. Перед тим, як почати блендувати повидло, я обов'язково вимикаю вогонь, аби не ошпарити руки. Перебиваю все занурювальним блендером до однорідності. Тепер я хочу повидло перетерти через сито для більш однорідної консистенції, але це робити не обов'язково. Перетирається повидло досить легко. Я використовую звичайне сито і силіконову лопатку. Просто викладаю частину повидла в сито і добре перетираю лопаткою. І подивіться, скільки зовсім небагато жмиху залишилося після яблук та вишні. Готове перетерте повидло повертаю назад у кастрюлю. Тепер його потрібно ще раз добре прогріти і проварити близько 15 хвилин. І ось тут вже не варто відходити від каструлі. Повидло стає дуже густим, тому я постійно його перемішую, буквально кожні 2 хвилини. Особливо добре потрібно проходитися лопаткою по самому дну, щоб повидло не приставало і не почало горіти. Тепер розливаю повидло по заздалегідь стерилізованих баночках. Залишаю баночки охолоджуватися на столі, але я ніколи не перевертаю баночки догори дном з повидлом. Ну, а тепер, звичайно, найцікавіша частина. Давайте відкриємо одну баночку і подивимося, що у нас вийшло. Подивіться на цю консистенцію. Повидло виходить густе, гладеньке, красивого яскравого вишневого кольору. Воно дуже ароматне, з приємним яблучно-вишневим смаком. І при цьому зовсім не приторно солодке. Таке повидло можна намастити на шматочок хліба до чаю, воно чудово підходить і для домашньої випічки, пирогів, рулетів і так далі. Повидло виходить смачне, густе, ароматне, красиве і дуже насичене смаком. Із цієї кількості продуктів у мене вийшло 7 баночок по 400 мл.